Громадяни, які працюють у зоні відчуження, отримуватимуть додаткові виплати. Відповідне право із 1 січня 2016 року уряд поновив постановою від 20 квітня. Про це повідомляє прес-служба Кабінету міністрів України. Розмір такої доплати зазначеним особам складає 150% мінімальної заробітної плати станом на 1 січня цього року. Сьогодні у Києві вшановуватимуть пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи. Мітинг реквієм проведуть о 12-й годині біля меморіального комплексу пам'ятних жертвам Чорнобильської трагедії на розі проспекту Перемоги та вулиці Чорнобильської. Участь у заході візьмуть представники КМДА, районних держадміністрацій столиці, депутати рад усіх рівнів, а також керівники підприємств та установ Святошинського району. І далі в ефірі ранку по-київськи рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 25 гривень і 33 копійки. Євро – 28 гривень 54 копійки, а російський рубль – 38 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 90 копійок, продаж – 25 гривень 41 копійка. Євро – купівля 27,86, продаж 28 гривень 68 копійок, російський рубль 35 копійок, купівля 38, продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом finance.ua. Пам'ять загиблих учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС вшанували у Великій Британії. Напередодні 30-х роковин Чорнобильської катастрофи в Українській греко-католицькій церкві Почаївської Божої Матері Святого Андрія, що в Единбурзі, провели поминальну панахиду. У ній взяли участь представники української діаспори, громадяни України та Об'єднаного Королівства. Про те ж, як згадуватимуть аварію на ЧАЕС нині, 26 квітня, у Києві розкажемо за мить у нашій культурній столиці. У мистецькому арсеналі відкривається виставка «Clouded Lands», присвячена 30-й річниці Чорнобильської катастрофи. Міжнародний арт-колектив «Wood of War» відтворить шлях радіоактивної хмари. Маршрут стартує в Україні, потім проєкт відправиться в Білорусь, Німеччину, Італію, Іспанію, Норвегію і до квітня наступного року добереться до Лондона. У кожній країні будуть проходити виставки за участю місцевих художників. У київській експозиції, яка відкриває проєкт, візьмуть участь Гамлет Зіновський, Роман Михайлов, Артем Волокітін, Степан Рябченко, Юрій Мусатов та інші. Виставка триватиме до 9 травня. Вартість екскурсії – 200 гривень. У рамках науково-популярного лекторію Public Science відбудеться лекція, присвячена радіоактивності. У межах заходу ви дізнаєтеся, що таке процес радіоактивного розпаду з точки зору фізики, який час життя радіонуклідів та від чого він залежить, а також коли люди будуть контролювати реакцію ядерного синтезу. Розпочинається лекція о 19-й у креативному просторі «Часопис». Вартість участі – 120 гривень. О 12-й годині біля меморіального комплексу пам'ятних жертвам Чорнобильської трагедії, котрий розташовується на розі проспекту Перемоги та вулиці Чорнобильської, відбудеться мітинг реквієм, присвячений пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. До участі у заході запрошуються всі небайдужі. Державна архівна служба України запрошує на виставку документів, присвячену 30-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Відвідувачі експозиції матимуть змогу ознайомитися з документами вищих державних і партійних органів влади УРСР та СРСР, що відображають перебіг катастрофи на ЧАЕС та її наслідки. Також уперше у вазі широкого загалу пропонуються документи, що висвітлюють реакцію міжнародної спільноти на Чорнобильську катастрофу. Вхід на виставку вільний. Інститут національної пам'яті пропонує відвідати інсталяцію «Під саркофагом». Це історичний та мистецький проєкт, що представляє наслідки використання мирного атому в умовах тоталітаризму. Організатори проєкту закликають глядача подивитися на катастрофу ширше, не лише як на техногенну аварію. Опинитися під саркофагом, тобто у підземному переході між Українським домом та Національною філармонією, можна щодня з 25 по 29 квітня. Вхід вільний. Отже, на календарі у нас сьогодні вівторок, це 26 квітня, і нині відзначається День пам'яті святої мучениці Фомадії Єгипетської. В народі Фомадія вважалася
приборковочкою пристрастей цього дня. Наші пращури спостерігали за виділенням березового соку. Якщо його було багато, вважалося, що літо буде дощовим. Ну, а ще у давнину помітили, якщо 26 квітня зозуля кричить голосно і протяжно, то це обіцяє наближення теплих днів. Також зозулю слухають і рахують кількість років. Отож, чи слухала сьогодні зозулю наша Катерина Соляр, чи навпаки дощ налякав усіх пташок, запитаємо у неї просто зараз. Бачимо, Катя вже стоїть під парасолькою. Катю, доброго ранку. Отже, розповідає, яка там погода, наскільки сильний дощ, чи можливо взагалі злива? Доброго раночку, студія. Зазвичай у своїх включеннях про погоду я намагаюся продемонструвати вам столичні краєвиди. Та сьогодні можу показати лише парасольку, тому що нічна злива перетворилася у такий ранковий, трошки проливний дощ. Тож готуйтесь до того, що сьогодні в Києві Київ буде тягнутися у заторах, а у громадському транспорті буде ще тісніше, ніж зазвичай. Та хто сказав, що в таку погоду не можна гуляти пішки? Дуже навіть таки можна. Вдягайтесь тепліше, бо протягом дня температура в столиці триматиметься на позначці у 11 градусів. Беріть парасольку або одягайте дощовик і не забудьте про останній тренд дощової погоди – гумові чоботи, які цього року особливо популярні, бо ж зустріти їх можна як у жіночих, так і у чоловічих колекціях світових дизайнерів. Не знаю, Настя, чи є в тебе такі черевички, але знаю, що ти маєш більш детальний прогноз погоди на сьогодні для усієї України. Тож, передаю тобі слово. Так, Катю, дякуємо. В тебе дуже гарна парасолька. У нашої Каті дуже гарна парасолька, жовтого кольору, як сонечко. Тож, будемо сподіватися, що і сьогодні вийде воно за хмар. Отже, про те, що пророкують синоптики професіонали, розкажемо просто за мить. Ми починаємо. Так, на заході синоптики прогнозують мінливу хмар. Стовпчик термометра в день у нас покаже 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 5 градусів вище нуля. Тож, попри яскраве сонечко, взагалі краще прихопити із собою теплий светр. Тепер будемо рухатися далі. На півночі цього дня сонечко також не покажеться. Там пройде слабкий дощ, можливо, навіть із грозою. Денна температура повітря складе до 16 градусів тепла, а нічна становитиме плюс 9. Отже, рухаємося далі. Тепер переходимо уже на схід. Що у нас буде на сході? Доречною там буде також парасолька. Обіцяють слабкий дощ із грозою. Щоправда, температура в день становитиме плюс 20, а вночі вона буде близько плюс 10. Далі, вже ми на півдні, там також сонечко не буде визирати із-за хмар. Очікують знову ж таки слабкий дощ із грозою. В день температура підніметься до плюс 18, а ось вночі варто очікувати на плюс 11 градусів тепла. І нарешті, що ж сьогодні буде у нас у столиці? Знову ж таки пророкують дощ із грозою. Денна температура повітря становитиме плюс 11. Усього-навсього плюс 11, а вночі плюс 9. Ну, ладно, на цьому в мене все. Не обіцяють того, що сонечко сьогодні з'явиться у нас. Настя, дякую тобі за прогноз. Гадаю, він буде доречним для всіх наших телеглядачів. Ми рухаємося далі. Тридцять років тому за 100 кілометрів на північ від Києва сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. Аварія на Чорнобильській АЕС, яка призвела до радіоактивного промінення великої кількості людей, забруднення води та ґрунту. З території навколо станції було терміново переселено людей, аби врятувати їхнє життя. У радіусі 30 кілометрів від місця аварії було евакуйовано понад 100 тисяч осіб. Про природу радіації від початку її застосування багато років говорили і писали, але на ділі з нею виявилися незнайомими навіть лікарі, не кажучи вже про пересічних громадян. Навіть при правильному діагнозі медики мали вельми туманне уявлення про першу допомогу, яку потрібно було надавати постраждалим від опромінення. Далося взнаки із закостеніння радянської системи охорони здоров'я. Секретні діагнози могли ставити лише в секретних медичних закладах. І нині про наслідки цієї катастрофи відомо вже досить багато. Головне, щоб ці знання пам'ятали, і вони стали оберегом від подібних трагедій. А ось про те, які заходи вже відбулися у столиці з нагоди 30-х роковин Чорнобильської аварії, знає наша Олена Бережнюк. Пі
Під звуки дзвонів розпочалась поминальна меса пам'яті постраждалих від Чорнобильської катастрофи. На нічну службу у церкву Святого Архангела Михаїла прийшли родичі загиблих та самі ліквідатори. На їх очах сльози. Ще 30 років тому небезпеки від мирного атома ніхто не очікував. Боже, панове, Олексій жив у Прип'яті та працював на АЕС більше 10 років разом з дружиною. Тієї страшної ночі він отримав звістку про аварію, але спочатку не повірив своїм вухам. Нас вчили так, що якщо навіть атомна бомба впаде, наші метрові стіни витримають. А в итоге вийшло, що ізнутрі ми розвалили все це діло. 27 квітня родину Кощеєвих евакуювали з зони лиха, але Олексія згодом попросили повернутися. З червня 1986-го і протягом наступних півтора року він був одним із ліквідаторів аварії. Двічі під час роботи чоловік втрачав свідомість, а згодом дали про себе знати й інші наслідки радіації. Глаза вирізали, тобто операція на оба глаза. Позвоночник резали, в серце добрались. Дружина Олексія Раїса Миколаївна працювала на АЕС у дві найтяжчі зміни – у ніч на 26 та на 27 квітня. Тоді рівень радіації просто зашкалював, але про це ніхто не знав. Нас ніхто не предупредив, нам нічого не говорили. У нас ніяких средств защиты не было. Ми голі, роздеті, разуті. О пів на другу ночі, коли і стався вибух на ЧАЕС, учасники меси вийшли на церковне подвір'я. Вони поклали квіти до меморіального кургану героїв Чорнобиля та запалили свічки. До слова, наразі у столиці проживає багато переселенців з зони відчуження та ліквідаторів аварії. Про них варто пам'ятати протягом усього року. Наше відношення до них на сьогоднішній день – це відзеркалення нашого суспільства. У нас є 90 тисяч на сьогоднішній день, в Києві проживає переселенців, і в тому числі ліквідаторів. І задача київської влади на сьогоднішній день – нікого не забути. За словами Миколи Поворозника, значна частина ліквідаторів вже отримала матеріальну допомогу. Найближчим часом їм можуть виділити близько 10 квартир. «26 квітня 1986 року для всіх мав стати звичайним вихідним днем. Проте став поворотною точкою радянської історії, після якої життя розділилося на до та після. У перші години та навіть дні після катастрофи ніхто ще не міг уявити собі ані її масштабів, ані наслідків. Навіть ті, хто в момент аварії перебували безпосередньо на станції, відчували, що відбувається щось страшне, але не мали змоги оцінити реальний рівень небезпеки. Радіаційне ураження виявилося настільки високим, що тогочасні прилади зашкалювали, і фахівці просто не мали змоги оцінити рівень загрози. Закордонні журяди вже наповну бомбардували запитами радянське МЗС. Проте керівництво СРСР за старою, десятиліттями виробленою звичкою вперто намагалося приховати факт катастрофи. Цілком вірогідно, що керманичі Радянського Союзу і самі не до кінця і не відразу усвідомили серйозність та масштабність того, що відбулося. З іншого боку, республіканське та союзне керівництво не могло не боятися паніки серед місцевого населення. Чому? Дивіться у наступному сюжеті. Нині минає 30 років з тої трагічної квітневої ночі 1986-го, що забрала здоров'я, а то й життя десятків тисяч людей. Академік Олександров, президент Академії наук СССР, говорив, що це найнадіжніші реактори, які можна ставити на Красній площі. Плохо, що їх не поставили на Красній площі. Вибух в ніч на 26 квітня 1986 року став однією з тих подій, що формують злами історії. Була розрушена активна зона реактора, сама конструкція реактора, деараторна етажерка, северна група головних циркуляційних насосів. І знесло кришу, звісно, центрального залу, реакторного залу 4-го енергоблока. Цілі населені пункти довелося терміново евакуювати. 50 тисяч посілок вивезли за два дні. 50 тисяч посілок сам Прип'ять. До 50 тисяч. А Сіблевець і 30 кілометрів зона. Скільки там тих людей везли? Здоров'ям ліквідаторів наслідків аварії держава, як слід, особливо не переймалася.